це наша машина, яку привезли з-під Бахмута. Волонтери вивантажують обстріляне авто, яке перевезли від військових із 57-ї бригади, де служать, зокрема, і волиняни, розповідає волонтер Тарас Кравчук. Волонтер Тарас Кравчук каже, військові втратили авто біля Бахмута на напрямку, який називають «дорогою життя». Кажуть, що вже нема на чому їздити, потрібно замінити даного автомобіля. В районі 200 тисяч така автівка буде коштувати, будемо обслуговувати, дивитися, щоб вона була справною, щоб хлопці там тільки їздили, але не мали проблем там з ремонтом. Розповідає, задонатити можна через QR-код, який є на банері на капоті машини. Першою задонатила лучанка Вікторія Кушнір. Такий спосіб привернення уваги, да, він дійсно привертає. Чому особисто ви долучаєтесь? Ваша мотивація яка? Допомогти швидше, звичайно, як кожного, і швидше перемогу дочекатися. І я думаю, що це, мабуть, почастіше треба такі робити акції. Настрій бойовий, хлопці завжди на позитиві. Військовослужбовець Євген, який повернувся з зони бойових дій, зараз лікується у Луцьку, розповідає про роль таких автівок на війні. На це боляче дивитися. Я у Бахмуті воював 7 місяців, приїхав нещодавно. А така ситуація з авто, це видно, що мінометка пропрацювала. Це розхідний матеріал. Автівка стоятиме у центрі Луцька біля пам'ятника Тарасові Шевченку 2 тижні, сказав волонтер Тарас Кравчук. Вадим Панафідін, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.